Всім привіт! Спільно з TUMI Volt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух. Привіт! І сьогодні ми поговоримо про трамвай. Трамвай – це не лише зручний і екологічний вид пересування, але й один з класних символів міста Львова, без якого взагалі собі не можна уявити життя в нашому місті. Напевно, кожен з львів'ян має якусь свою особливу і унікальну історію про цей транспорт. З трамваєм пов'язані різні соціальні, історичні і культурні події. Також написали багато пісень про цей транспорт і знімали багато фільмів. А зараз ви можете навіть відсвяткувати свій ювілей в трамваї, або дівочвечір, чи поробоцьку вечірку. А також Львів не можна уявити без дощу. Подекує, що дощ у Львові йде частіше, ніж на Туманному Альбіоні. Тому сьогодні, коли ми вже запланували зняти для вас це відео, ми будемо це робити в дощ. Для цього маємо парасольку. Так. І це ще одне підтвердження, що насправді Львів гіршим не стає і не обов'язково зразу лякатися і сідати в автомобіль. Можна насолоджуватися приємною погодою, бо поганої погоди не буває. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, старенький трамвай, пам, па-ба-ба-пам, пам, па-ба-ба-пам. Озираючись назад, дивуєшся, як багато змін відбулося з трамваєм у Львові за ті більше 100 років. Перші ідеї про реалізацію такого масштабного проєкту, як кінний трамвай у Львові, виникло ще в 1860-х роках. І, на жаль, перший конкурс тоді закінчився нічим, на нього подалися дві англійські фірми, але вже тоді розуміли, що без громадського транспорту Львів ніяк не може існувати далі і розвиватися тими темпами, які він хотів розвиватися ще тоді. На другий конкурс подалися два трамвайних товариства – бельгійське і триєстинське. І магістрат тоді обрав переможця в тому конкурсі як триєстинське підприємство, яке і мало реалізувати цю трамвайну мережу. Може, тому трамваї мають такий розмірений ритм, бо їхнє походження з берегів Адріатичного моря. До речі, за умовами контракту, після 25 років експлуатації трамвайна мережа мала перейти у власність міста. Перші рейки були зроблені з дуба і оббиті бляхою. По тих рейках трамвайні вагончики тягнули порядні шкафи. Перший трамвайний маршрут пролягав від залізничного вокзалу до площі Митної через проспект Свободи. І вже тоді було закладено великий туристичний шлях від вокзалу до центру. Таке собі депо, гаражі для вагончиків і стіла для коней розмістили на вулиці Ярослава Мудрого. Пасажири почали користуватися цим трамваєм з травня 1880 року. Саме в травні у Львові святкують день народження трамвая. До речі, з перших днів існування трамвай викликав неабиякий ажіотаж серед мешканців. Спочатку здобули популярність трамвайчики, вагончики з білим написом «Трамвай Львовський». І всі хотіли спробувати проїхатися в них, щоб скласти своє експертне враження. Ну тоді ще не було соціальних мереж, і вони всі ці свої диванні експертні враження мусили тримати в собі, весь цей контент. Але це, розумієш, наскільки цінний контент був? Так, дуже цінний. Ну то шкода, що не могли поділитися.
І багато кому не подобався трамвай. Його називали гуркітливим чортом, оскільки він створював багато шуму. Трамвай навіть декілька разів закидали яйцями. Така собі розвага інтелігенції між прогулянками в парках та розмовами про цісаря. Ну, розмовляти можна все, що угодно, але цифри говорять самі за себе. І лише в перший рік існування кінного трамваю він перевіз 1,5 мільйона пасажирів. Це багато. І швидкий розвиток кінного трамваю говорить сам за себе. Лише в 1889 році вже кінний склад, кінний парк налічував 105 коней, 37 пасажирських вагонів і 3 вантажних вагони. Вже тоді було 6 маршрутів, влітку вагони тягнуло 2 коней, а взимку 4. І кожна пара могла проїхати приблизно 4-5 кіл. Трамвайних вагонів ставало все більше і вже не вистачало на всіх тих невдоволених мешканців, які закидували яйцями. І тодішній магістрат швидко почав шукати якесь рішення, тим більше, що невдовзі мала відбутися крайова виставка, і Львів мали презентувати як таке сучасне і передове місто загалом в Австро-Угорщині. Для цього у 1893 році оголосили тендер на будівництво ліній електричних трамваїв, а також електростанцію на потужністю в 400 кінських сил. 400. Тендер виграла компанія Siemens і Гальське, і об'єм робіт оцінювали 880 тисяч крон. Вже на наступний рік відбулося будівництво, і крайова виставка також відбулась. Тобто у 1894 році був перші лінії електричного трамваю у Львові. Це було друге місто в Україні і четверте в Австро-Угорщині, котре отримало електричний трамвай. Друге в Україні після Києва. Наша теперішня столиця обігнала нас всього на один рік. До речі, візники, які керували тоді кінним трамваєм, дуже сильно обурились, і вони почали ініціювати пікети, а дружини їм в тому допомагали, тому що вони боялися, що їх чоловіки втратять роботу. Вже тоді зародилися пікети під назвою «Інновації забирають робочі місця». Але на ті гасла, наприклад, «Кінь може хіба копнути, а електрика може вбити», вже мало хто реагував, і інновації неможливо було зупинити. Як говорять, неможливо зупинити ідею, час якої настав. До Першої світової війни у Львові вже було 10 маршрутів, які позначалися буквами, а вартість проїзду складала 5 центів. Але про комфорт не йшлося. Не було всередині опалення, і водії часом для того, щоб зігрітись, сповільнювали трамвай і бігли біля нього. Ну, майже так само, як відбувається часом в нас, коли весною випадає сніг. Перша світова війна не одразу позначилась на роботі трамваїв. Коли зайшли російські війська в 1914 році, трамваї продовжували працювати у звичному режимі. І лише через декілька років сталася довга зупинка трамвайного руху через те, що під час боїв були пошкоджені лінії електропередач. За час війни стан рухомого складу суттєво погіршився, і вже тоді стало питання збудувати свої власні експлуатаційні депо, які би змогли ремонтувати і обслуговувати трамвайні вагони. Ну так, перший електричний трамвай належить в Україні Києву, але перше депо якраз було у Львові на Вулецькій Рогатці, куди ми якраз підходимо. Це є роздоріжжя вулиць Гвардійської, Коперника, Сахарова, Вітовського. Так, Вітовського і Сахарова. І там, власне, вже в 1921-22 роках облаштували трамвайне депо, де були майстерні для ремонту трамваїв. І воно діяло до нещодавнього часу. А зараз там облаштовується такий крутий простір, який називається «Лемстейшн». До речі, у Львові на сьогоднішній день експлуатуються два депо. Одне депо на Городоцькій, друге депо на вулиці Промисловій, яке зараз активно перебуває в фазі реконструкції. І там роботи мають бути завершені до кінця літа цього року. Я думаю, що це буде вже таке депо. На Промисловій це тільки трамвайне депо? Так, це тільки трамвайне депо. В
той час рух став правостороннім, а позначки на трамваях стали цифрами, чим ми користуємося і зараз. І помаленьку почав розвиватися транспортний рух у Львові, дерев'яні частини і взагалі всі транспортні засоби, дерев'яні частини почали замінювати на металеві, двері з пневматичним приводом. Але, на жаль, під час Другої світової війни і декілька років після неї, як і все навколо, трохи занепадав транспортний рух, трамвайний рух у Львові. І вже ближче до 1950 року знову відбувся певний розвиток. Але оскільки всі відкриті майданчики в трамваях зробили на них накриття, open-air party більше не вдавалось робити. Хоча хто знає. Ці трамвайні маршрути відновили до 1950 року і поступово з того часу почали оновлювати теж трамвайний парк. До речі, ще тоді місто почало думати про масштабні перевтілення транспортної системи, і одна з грандіозних ідей було збудувати під центром Львова три тунелі за розмірами метро і провести швидкісну лінію. До речі, швидкісну лінію встигли побудувати. Це якраз Сахарова княгиня Ольги від Вітовського до Наукової. Вона, до речі, мала в планах продовження. Я думаю, що ми до цього ще повернемося, можливо, в наступних відео. Першу наземну станцію почали будувати біля Палацу Потоцьких. І під час будівництва тільки вентиляційних шахт і під час осушення ґрунтів будинки, що не знаходились поруч, почали просідати і тріскатись. Відтоді будівництво призупинило, а також потім почалась, ви знаєте, розпад Радянського Союзу і фінансова криза, тому цей план відклали в довгий ящик. Але меми про львівське метро мали реальні історичні обґрунтування. Єдине, що воно не встигло втілитися в життя, але в віртуальній реальності львівське метро вирує ще яким життям активним. І в них є своя навіть сторінка у Фейсбуці. Так, можна дізнаватись про різні події, що відбувається з львівським метрополітеном онлайн. Ми, до речі, зараз їдемо на трамваї ПТ-4Д. Їх у Львові називають ще берлінцями, тому що їх купили декілька років тому в Берліні. Можна подивитися на їх стан, досі вони 3 роки експлуатуються і в досить непоганому стані. І їдемо якраз по тій виділенці, про яку ми вже згадували, від Вітовського до Наукової. Спробуємо перепитати зараз в людей, які їдуть, наскільки подобається виділена лінія, наскільки це зручно, тому що з вікна автомобіля водіям це не дуже подобається, так, коли є якийсь простір громадського транспорту. Зустріли пасажира в трамваї і хочемо запитати, наскільки зручно користуватись трамваєм, особливо по виділеній лінії. Як вас звати? Костянтин. Костянтин. Часто користуєтесь трамваєм? Я не дивлюсь, коли він приїде, просто якщо є, то є, як нема, то нема. Я їжджу на велосипеді, мені то все одно. Але, звісно, і з точки зору безпеки, на мій погляд, і з точки зору зручності, дуже добре, що він їде посередині. Він не заважає автотранспорту, автотранспорт не заважає трамваю. То він більш передбачуваний. Ну, звісно, він може їхати без того, щоб стояти десь на перехресті, або автодатківка перекрила йому хід, і все стоїть. Так що то, що роблять виділенку таку для трамваїв, я думаю, що це правильно. Там дає така можливість. Трамвай не тільки екологічний транспортний засіб, а ще й дуже швидкий і прогнозований. Якщо є в нього своя колія, своя виділена смуга, якою він рухається без того, щоб змішувати ці потоки з автомобільними потоками.
І в 2016 році, коли побудували трамвайну лінію на Сихів, всі мешканці Сихова це відчули. І зараз дуже багато хто навіть має у власності машину, їдуть трамваєм, оскільки це зручно, економить час, не стоять люди в пробках і швиденько добираються в центр вже за 15-20 хвилин і не мають в центрі шукати собі парковку. Ми зараз під'їдемо на трамвайне депо на Сахарова назад. Ну, ми хотіли, в принципі, показати трамвайчик, проїхатись в ньому. Зараз повертаємося в депо. І ще буде площа Двірцева, покажемо особливості тої площі, яка була реконструйована не так давно. Особливості з точки зору трамвайної мережі. І ще одне депо на Городоцькій. Зараз знаходимося якраз біля першого трамвайного депо на Сахарова і перша електрична підстанція, яку будував ще тоді Siemens, з якої розпочався електричний трамвайний рух. І, до речі, не всі знають, але саме звідси почалась електрифікація Львова. Давайте зайдемо всередину. От зараз ми знаходимося якраз в першій історичній будівлі. Це депо, яке було споруджено ще в Австрії для обслуговування трамваю. І Євген нам підкаже, що зараз відбувається з цим депо та який це буде простір. Буквально в двох словах для того, що ми просто вставили, тому що це все одно є історична будівля, пам'ятка архітектури, і тому це дуже цікаво всім, що відбувається. Отже, зараз ми знаходимося в ангарі, в другому. Це один з перших ангарів. Ось відбувається повноцінна реконструкція, ревіталізація всього. Тут нічого не буде видозмінено, тобто все буде максимально збережено в тій антитичності, яку ви зараз бачите тут. Ось щось буде доповнено, звичайно, сучасними якимись артефактами, не знаю, там переробленими якимись речима. Все, що стосувалося історії цього місця, воно буде переосмислено та інтегровано в простір. Тобто це буде цікаво, дуже цікаво. Тут було дуже багато сміття. Ну, насправді для когось це сміття, для нас це були цікаві знахідки різні. І деталі трамваїв, і автомобілів якихось, які там все, що зв'язано з електротрансом, з трамваями також в частності. Ось. І це все на реставрації частково знаходиться. Частково ми зберігаємо в нас на компресорній станції, де колись мало бути метро у Львові. От. І це все буде так відновлено і якимись митцями. Добре, дякую, Євген, бажаю вам успіхів. Прошу, дякую. Якщо буде цікаво, ми можемо сюди повернутися і розказати більш детально, що відбувається, показати процес, пройтися, але це вже, напевно, буде окреме відео, якщо вам буде про це цікаво дізнатися. Трошки показати існуюче депо. От запросив Романа Івановича Василишина, керівника трамвайного депо. Зараз ми так мінімально пройдемо, покажемо найстарший трамвай і наймолодший трамвай трамвайного парку. Ну, ми якраз так, напевне, і зайняли позицію, що чисто випадково. Перед нами санок 093, який народився в 9-му році. В Львів приїхав в 43-му, ну і десь до 80-х років працював на лінії. Зараз це є історичний експонат, ну, скажімо, він працюючий на ходу, дуже цікавляться туристи ними, ну, ми його бережемо. І перед вами рядом трамвай, це остання проба пера, чи як там, чи перша проба пера електронтрансу. Це наш сучасний львівський трамвай, який, тобто, різниця між ними практично 100 років. От. А взагалі він знаходиться на території трамвайного депо, якому вже наближається 100 років. Воно будівництво десь було започатковане в 23-му році минулого століття, і десь там до 30-го року. На сьогоднішній день трамвайне депо має 133 трамваї. З них, от внизу на промисловій, на відстої є 9. Це трамваї, які потребують для їхнього відновлення достатніх фінансових затрат. А всі інші – живі трамваї. Це називається. А можете так по відсотку сказати, скільки електронів? Скільки 9, чого? 9 електронів є. З них один, ну, скажімо, в затяжному середньому ремонті, а 8 електронів їздить. От ви їх бачите, зараз на лінії 6. Цей мав ТО-1, в 7-му поломаний пантограф. 30 берлінців.
30 берлінців не їздить, ну, бо немає такої потреби. Берлінці сьогодні закрили третій маршрут, шостий маршрут. Тобто десь порядка 25 берлінців зараз на лінії. От. Ну, а решта все – це КТ-4СУ. Це є наші стандартні, класичні львівські трамваї, які вже мають скоро по 40 років. Його я в 13-му році мав 55 живих трамваїв. А зараз я можу сказати, що ми випускаємо 75 згідно плану, а можу випустити 90. Так, так. І водіїв вже ми сьогодні маємо 239 водіїв. А в 13-му році ми мали 164. Чому я так знаю цифри? Перше, люблю цифри, а по-друге, кожен водій, ти його рахуєш. Знаєш, що є така водійка-блогерка? Та, є в нас Філіпчук Ліда. Так, я знаю. Вона теж ще... багато що розказує. Ну, скажімо, зроблено що? Що все-таки кількість живих трамваїв зросла. Що ми поповнили наш парк, ну, вони не нові. Але дивіться, як гарно виглядають берлінці. Я був проти них. Не тому, що я був проти. Я знав, скільки там коли роботи переставити їх на наші візки. У нас був з Андрієм Леонідовичем неодноразово такі диспути. Але то, такі диспути. Так. Але я. Але берлінські трамваї перемогли. Ні, так. Ну, в цілому, хороші трамваї, вони теж в віці. Їм вже близько там, 35 років. Але вони, дивіться, гарно виглядають. Оце, до речі, ми зараз знаходимося в найстарішому трамваї «Санок». Скільки? 109-го року випуску. 1909-го. 112 років йому. 1909 року народження. Так. Йому вже більше 100 років. І можна побачити, наскільки він прекрасний, комфортабельний трамвай. Я думаю, що ці лавки якраз так і зроблені, щоб підкреслити, що на них краще не сідати, особливо взимку, тому що не опалюваний. Наші пасажири зараз нарікають, що наші трамваї холодно. І не комфортно. І не комфортно, правда? Всім треба на екскурсію сідати. Так, просто дерев'яні лавки, щоб більше людей стало. Там єдина модернізація є, от там, де стоїть камера, ця кабіна вперед, це дороблено. Бо взагалі першочергово кабіна була відкрита. І водій переходив, їхав туди, потім переходив і в'їхав сюди. Ну, тобто, такі, так. Але цей трамвай працював в Польщі, я кажу, в Львів він з'явився у Львові в районі 43-го року, 1943 року. Він бігав під польськими кольорами, потім він кольори мінялися, ну і зараз от він в таких кольорах наших. Ну, фактично автентичні кольори зараз відновлені. Він приймає участь, якщо у Львові знімаються якісь фільми, от такі, він приймає там участь. Ну, по-різному є. Тут можна ще кабіну показати. Це якраз про те, що розказувала Марта. Це якраз кабіна, де водій знаходився стоячи, і він тут кермував цим всім. А що це за барометр? Ну, ні, це тиск показує на певне повітря в гальмівній системі. А, в гальмівній системі. Щоб він знав, коли можна гальмувати, коли ще не. Так, чи, ну, знаєте, цей трамвай теж має, скажімо, він не має рейкового гальма, але дві системи гальм, повітряну і, звичайно, механічну оцією корбою, він має. Ага, це гальма? Так, крутимо, закручуємо, так, зводимо колодки. Ага, бачите, поняли, оце закручуємо гальма. Ну, один з водіїв. А оце кермо. Цей чекайте, Роман Іванович, а яке це кермо? Це газ. Ну, скажімо так, це реостат, і ми в залежності від того. Регулювання швидкості. Фактично величезний реостат, який керується таким речагом. Зараз він хоча б електрично керується. Реостат теж величезний, так? Ну і, Марта, важливо пам'ятати, що трамваї – це не лише рухомий склад, та це інфраструктура. І крім тягових підстанцій, депо, рейок, які ми бачимо, контактної мережі, є ще велика кількість спецчастин. Та? До речі, щоб ви розуміли, до рейок підходить теж кабель живлення. Та? Один іде по дротах, а нульовий – я, до речі, ніколи про це не знала. – колії і підводить так званий фідер. Це кабель, який підходить до відповідно пари і дає струм трамваю. І чому ми зараз на Двірцеві? Тому що на Двірцеві ми реалізували таку унікальну річ для України, для трамвайної інфраструктури. Це двоперестрілка, яка дозволяє дуже швидко проходити
якраз розгалуження трамвайної колії. Тут можна побачити і світлофори, які вже відображають, куди стрілка скеровує трамвай. Також застосували європейські елементи контактної мережі, систему автоматичного натяжіння. Тут досить складна трамвайна мережа, контактна, але вона себе показує дуже добре і жодних проблем з нею за більший рік експлуатації не було. Оце, до речі, важелі ми зараз бачимо. Та це дуже подібний принцип на залізничній інфраструктурі. Там вони більші, вони частіші, бо там є дуже багато прямих, їх теж треба балансувати. Проблема в чому? Контактна мережа влітку розширюється під температурою, а взимку звужується. Відповідно, це треба якось балансувати, тому є вже розроблені системи натяжіння, які працюють по всій Європі, і в надвірцеві це так само застосували. Що таке двопера стрілка? Двопера стрілка, тому і двопера, що в ній є два пара керованих пер. Оце вони, туди руки краще не сувати, бо вони рухаються. І, відповідно, трамвай проходить набагато тихіше. Це розгалуження. Але є один елемент, який все одно додає шуму, це оце перехрестя. І якщо придивитися на нього, то експерти зразу зрозуміють, що це перехрестя набагато краще, ніж це робиться на інших вузлах, тому що воно є заводське. І це, звісно, що в певний радіус. Проблема в тому, що коли це зварюється умовно в умовах депо, то дуже важко радіус підібрати, тому от за рахунок тих збоїв радіусів воно стукає більше, тут воно стукає значно менше. І якщо ми говоримо про розвиток, то варто згадати, що зараз в процесі розробки проєктування на додаткову лінію, продовження трамвайної лінії по Заморстинівської до Мазепи і по Миколайчука до Щурата, фактично до лікарні швидкої допомоги. Також є в планах з'єднання маленького шматочка по Коперника, це біля 200 метрів, від Сахарова до Бандери, що дасть можливість прискорити третій трамвайний маршрут. І якщо говорити про стан, та не тільки про нові, а про стан існуючих, про реконструкцію їх, то на сьогоднішній день дві найбільш жахливі з трьох трамвайних ліній ремонтуються. Це вулиця Степана Бандери і вулиця Шевченка. Наступна на черзі – це вулиця Вітовського. І лишається ще виділена лінія, яка в поганому стані знаходиться. Це Сахарова і Княгині Ольги. Якщо ті ремонти будуть зроблені наступні роки, то в нас буде майже ідеальна трамвайна колія в місті, та і вже можна буде думати про майбутні напрямки. Тобто трамвай – це не тільки така цікава історія, яка нас відносить в романтику колишніх часів, а це також перспектива розвитку громадського транспорту в нашому місті, бо він екологічний, безпечний і швидкий. Так. І Львів без трамваю уявити неможливо. І звісно, що дуже тішуся, що нікому не приходить на думку вирізати якусь лінію сьогодні, або зменшити якусь частину колії, або скоротити випуск трамваїв. Зараз ми говоримо тільки про збільшення, да? Про збільшення, про розвиток, про продовження. І це дуже приємно, це дуже тішить. Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь на канал, не забувайте, буде ще багато цікавого. Па-па. Як ви розумієте, вже тоді не вистачало на всіх тих невдоволених яйцекидальників. Яйцекидальників, да. Зараз ми не сідаємо в цей трамвай, бо він не пасажирський.